learn fast and don't stop at the end. You can be anything you want. Богатирські вітання. Київ, столиця України, приймає чемпіонат України до 110 кілограмів серед стронгменів. І це початок сезону богатирів 20-го року. Едуард Оганісян – один із лауреатів попередніх сезонів. Віталій Герасимов – дворазовий чемпіон світу. Це фаворити змагання у цій ваговій категорії. Сергій Конюшок – президент Федерації стронгмену разом із рефері турніру будуть обслуговувати це змагання. Отож, до бою, хлопці! Богатирські вітання, я Сергій Конюшок та вся Федерація стронгмену вітають вас у Києві. Ми традиційно розпочинаємо наш стронгменівський сезон з чемпіонату України. Сьогодні в нас традиційно три вагові категорії – 95, 110 і понад 110. Сьогодні буде багато цікавих речей. Я впевнений, сьогодні будуть і заявки на рекорди та їх встановлення. І першою вправою сьогоднішнього турніру є вправа «Супер-йок». Це перенесення коромисла на своїх плечах на відстань 20 метрів. І для вагової категорії 110 кілограмів є дві ваги – 280 та 360 кілограмів. І починаємо змагання. На ваших кадрах один із дебютантів нашого змагання – Максим Блажко зі Львова. 13 учасників. Починаємо із супер-йока, тому комусь одному завжди треба буде наодинці виступати, ну а потім буде у нас 4 трійки, оскільки є 3 доріжки. Супер-йок – знакова вправа стронгмену. До речі, одразу скажу, що чемпіон актуальний 19-го року у цій ваговій категорії Юрій Огоновський перейшов до супертяжів і на цьому змаганні виступає в якості глядача. До речі, і на супертяжі він не заявився на чемпіонаті України. Але супер-йок – це його козир, рекорд України 8,71 секунди, 360 кілограмів на 20 метрів із феєричною швидкістю проносить Юрій Огоновський. Він уже і 560 переносив, щоправда, дещо не був задоволений на цьому турнірі своїм результатом. Розраховував пройти 10 метрів, пройшов 7 метрів. Однак попереду Юрко ставить для себе найвищі цілі. Максим Блажко нічого особливого, на жаль, дебютант не показав. Подивимося на інших. Віктор Ілленко із Бучі на Київщині. Досвідчений атлет. Він на першій доріжці. Ось ще один атлет із гарним досвідом. Це закарпатець Чобоштовх із Вишкова. Ну і ще один закарпатський атлет, згідно із жеребкуванням, це Артур Марчук із Берегова. Ось він тут, ми бачимо. На місці. Буде цікаво подивитися. Артур Марчук – потужний атлет. Високий. Лише Марчук із цієї трійки замовив 360 кілограмів, тобто стандартну вагу. В Ілленка і Штовха 280 кілограмів, але при цьому, подивіться, одразу видно силу Марчука. Він іде навіть швидше від хлопців, несучи на 80 кілограмів важче, і він виграє у цьому протистоянні 15,32 секунди. Дещо незадоволений, оскільки опустив перед фінішною смугою супер-йок. І ось так, видихаючи, повітря повертається у намет атлетів. Чобоштовх програв лише трішечки своєму землякові закарпатцю, але є різниця у 80 кілограмів, тому програв він не лише за секундами, але й за кілограмами визначально. Ну, кожен атлет собі ставить за мету те, що він зможе пронести для того, щоб набрати свої залікові бали. І Віктор Ілленко третім серед цих хлопців фінішував. Ну, от бачите, зараз видно, як дотягує Марчук на фініші. Наступна трійка атлетів. Першим Володимир Васін. Жваво вибігає на доріжку. Атлет зі Львова. У столиці Галичині гарна стронгменівська школа. Ну, от Васін вже не вперше виступає, є у нього досвід. Це Віктор Прокопенко із Житомира. Також не вперше бере участь у стронгменівських турнірах. Ну і от Андрій Кошубський, це впізнаваний атлет, постійно бореться за медалі. Минулого року йому не пощастило,
ішов із претензією навіть на перше місце, але усе втратив в заключній вправі. Ну нічого, ось зараз подивіться, як гарно стартує Андрій Кошубський. Віктор Прокопенко не просто йому. І от Кошубський уже фінішував 12,28 секунди. Значно краще, ніж Артур Марчук, який у попередній трійці був першим, хто фінішував із вагою 360. Ну, Володимир Васін принаймні невеличкими кроками, але просувається вперед. 60 секунд традиційно ліміт часу на виконання цієї вправи, але потребують хлопці відпочинку. Звичайно, величезне навантаження. 360 кілограмів. Ще раз нагадую, це категорія до 110. Тобто це більш ніж утричі переважає вагу власну атлетів. І в результаті хлопцям не вдається дістатися фінішу. А ось Андрій Кошубський. Дуже гарна заявка на високе місце. Цей результат Андрія однозначно орієнтир для решти. 12,28 секунди. Ну і Прокопенкові і Васіну не вдається показати вражаючих результатів, але певну дистанцію вони все ж таки подолали. Ну а Кошубський демонструє, що суперйок – це один із його козирів, де він може набрати максимальну кількість балів. Ось Едуард Оганісян. Переможець першої ліги 2018 року, фіналіст чемпіонату світу у вазі до 110 кілограмів, атлет із Золочева, що на Харківщині. І ось, зверніть увагу, це Андрій Дмитрієв, також дуже потужний атлет, віце-чемпіон України у цій вазі минулого року, поступився лише Юрію Огоновському, а Огоновський сьогодні уже у супертяжах. І ще один цікавий стронгмен Олексій Бірюков із Сум. Віце-чемпіон першої ліги 19-го року. Лише в останній вправі поступився досвідченому Денису Дубровському. Подивимося за часом. Ось Дмитрієв стартує. Бірюков і Оганісян не так швидко. Дмитрієв, подивимося на фініші, який час вдасться продемонструвати. 12 секунд рівно. Ну і що, він таки випереджає Кошубського на 28 сотих. Оганісян 18,15 сотих і Бірюков 26 сотих. Такі результати показали хлопці. Дмитрій задоволений. У нього поки що найкращий результат. Рвучко зірвався із стартової лінії Андрій Дмитрієв. Подивіться, зараз уповільнено бачимо, як відриваються двоє інших хлопців. Бірюкову відчутно важче, не просто і Оганісяну, але Дмитрієв демонструє майже формулічну швидкість. Звичайно, це не 8,71, як у Огановського, але все ж таки це результат лідера на даний момент. Ну і Оганісян показує поки що третій результат із цих атлетів, які фінішували. Ну і заряджений на перемогу, як ми бачимо, Андрій Дмитрієв. Подивимося. Хлопець у панамі – це Олексій Бодар із Сум. У нього позитивний настрій. Ну і це ще один монстр стронгмену Віталій Герасимов. Дворазовий чемпіон світу. І ще один міцний хлопець із Дніпропетровської області – це Віталій Бондаренко із Кривого Рогу. Також там є гарна компанія стронгменів. Ще два супертяжі – це Роман Сірманов і Богдан Ксенчук. Ми їх побачимо у наступній ваговій категорії. Цікава дуель, не скажеш, тому що їх троє. Цікаве протистояння. Герасимов, на жаль, зупиняється, хоча найкраще за інших стартував. І це дає можливість Бодарю його обійти. Віталій Герасимов дуже сильний в оверхеді, що стосується дамбла, логліфта. Тут бачимо не найкращий результат він демонструє. Поступається при цьому Бодарю. 22,92 у Бодаря, 23,44 у Герасимова. А Бодар не входить до трійки найкращих результатів. І, на жаль, лише 6 метрів 30 сантиметрів у Віталія Бондаренка. Бодар у цій трійці найкращий. І хоч найшвидше із цих хлопців стартував Віталій Герасимов, на жаль, потім він зупинився, не вдалося продовжувати плинний хід до фінішу, що дало шанс Бодарю випередити іменитого чемпіона. Віталій в результаті показав 7-й результат і дає фору своїм опонентам. Треба буде відігруватися у наступних вправах. І Віталій Бондаренко, на жаль, не вдалося пройти багато.
Таким чином, Андрій Дмитрів перемагає у першій вправі, у Кошубського другий результат, Артур Марчук замикає трійку, і ось Віталій Герасимов, зверніть увагу, лише на сьомій позиції. Уже 6 балів програє Дмитрів. Але боротьба лише розпочалася, тому чекаємо її продовження. І другою вправою чемпіонату України є логліфт. Це підняття колоди з підлоги над головою на кількість разів. І для вагової категорії до 110 кілограмів є дві ваги – 100 та 130 кілограмів. Почнемо зі 100 кілограмів. Ось Віктор Іллєнко із Бучі. Як ми бачимо, Чобоштовх із Закарпаття. І третій у нас Віктор Прокопенко із Житомира. Ці хлопці будуть підіймати вагу 100 кілограмів. Розрахунок нормальний. Можна, якщо хоча б кілька разів 100 підняти, коли ти не можеш розраховувати на підйом 130. Безумовно, краще вже, щоб таку колоду підняти. І всі хлопці, ми бачимо, поразу вже зробили. Чобоштовх вже робить другий. Що Прокопенко вдалося таки зафіксувати. Намагається Іллєнко не відставати від своїх опонентів. І от таке вижимає молодець другий раз. Тим часом Чобоштовх уже фіксує третій підйом. Половина ліміту часу минула. Що далі, хлопці? Зуміють продемонструвати ще вищі результати? Подивимося. Так, на жаль, не вдається виштовхнути вагу, а от штовх штовхає як слід. І у нього вже 4 підйоми. Віктор Прокопенко намагається в заключні секунди підняти третій раз, але ні. Часу вже не вистачає. 4 рази у штовха, по 2 у Прокопенка та Іллєнка. Ну, хлопці задоволені. Звичайно, це боротьба із вагою не просто і житомирянину Вікторові Прокопенкові, і бучанцю Віктору Іллєнку. Хоч у них такі переможні імена Віктор, але Чобоштовх перемагає у цій трійці. Хоча ми знаємо, що крім ось цих хлопців є ще інші учасники. Потужна важка артилерія йде слідом, і від них уже будемо чекати навіть більш вражаючих результатів, безумовно. Володимир Васін зі Львова. До речі, саме рекорд львівського стронгмена Олега Пилип'яка. 7 разів за 60 секунд, встановлений ще в 17-му році, досі залишається найвищим досягненням у цій ваговій категорії. Тут Бодар і Бондаренко також. І от Бондаренко замовляє 130 кілограмів, тому що його розрахунок, звичайно, поборотися за найвищі місця. У Супер-Йоку не вдалося цього зробити, але Бондаренко продовжує замовляти максимальну стандартну вагу. Один раз уже він підняв. Тим часом у Васіна 2 підйоми, і Бодар уже четвертий раз фіксує 100 кілограмів. Нагадую, що це в будь-якому разі поступається навіть одному підйому більшої ваги, ваги стандартної 130 кілограмів, а Бондаренко вже двічі її підняв. Тим часом Бодар важко, але таки фіксує 5-й підйом 100-кілограмової колоди. А, не зумів закинути Бондаренко зараз на груди. Снаряд. Заключні секунди. Бодар намагається і жме. І що? Встигає? Ні, на жаль, вже після того, як пролунав свисток, була фіксація, тому 5 разів у Бодаря, 2 у Васіна і 2 у Бондаренка. Але наголошую, у Віталія Бондаренка це 130 кілограмів, тому саме у нього найкращий результат із цієї трійки. Інші хлопці вели боротьбу із 100-кілограмовими заявниками. І тут Бодар найкращий результат показав із тих, хто замовляв 100. Ну а Бондаренко поки що поточний лідер. Він підняв 130 двічі. Подивимося, як у його опонентів піде справа. Тут, звичайно, чекаємо більш вражаючих результатів. Оце Васін фіксує. Ну і нарешті Бодар. За кількістю у нього найбільше у цій трійці, але не за вагою. Ось ефектний підйом. І тут боровся до останнього.
перед лімітом часу, але все ж таки не встиг вкластися у хвилину із шостим підйомом. Ось він, Віталій Герасимов. Лише 7 балів, 7 місце у першій дисципліні. Це, звичайно, дуже серйозний провал. Плюс 6 одразу в головного опонента Андрія Дмитрієва. Але Віталік, звичайно, не той атлет, який буде здаватися після першої дисципліни. Олексій Бірюков із Сум. І Едуард Оганісян із Харківщини. Також потужні хлопці. Нагадаю, рекорд 7 разів Олега Пилип'яка у 17-му році встановлений. До речі, Пилип'як і є володарем рекорду на максимум у цій ваговій категорії. Зафіксував він 160 кілограмів. Тим часом Герасимов уже двічі підняв 130 кілограмів. Поразу поки що у Бірюкова і Оганісяна. Оганісян вижимає такий. Другий раз є. У Герасимова уже 3. Оганісян зрівнявся за результатом із Бондаренком. Герасимов поки що актуальний лідер і нарощує рази. Уже четвертий, він знає. Дмитрів ще не виступав. Не виступав Марчук. Серйозні хлопці ще будуть виступати. Той же Кошубський. Часу залишається небагато, ще 10 секунд. Зуміють хлопці скористатися із цих секунд. Ні, Віталік вважає, це вже справа безсенсова. І він має рацію. Досвід допомагає, безумовно, зрозуміти і оцінити ситуацію, що краще не надриватися, бо все одно не піднімеш у заключні 10 секунд. 4 рази Герасимова – це поки що найкращий результат. Нам показують, як Оганісян. Ось, подивіться, начебто уповільнено, хоча ми й дивимося слоу-моушен, але от потихеньку, ось так випрямляються лікті Оганісяна, і він в результаті таки зафіксував цей свій другий раз, повторивши результат Бондаренка. Бірюков зумів зафіксувати один раз. Безумовно, це не так багато хтось скаже, але важливо для Бірюкова те, що він не заробив баранку у цій вправі і таки підняв свій один раз, що дуже важливо. Ну і Віталій Герасимов, він, звичайно, поринув у вир боротьби після осічки у першій дисципліні. 4 рази зумів підняти колоду. Ну, будемо чекати на результати опонентів, щоб зрозуміти, наскільки цей результат є конкурентним. Ось Артур Марчук. У Артура третє місце у суперйоку. Налаштовує себе. Це гарний початок, безумовно. Початок конкурентний. І ось Андрій Кошубський, який показав другий результат. І нарешті Андрій Дмитрієв, який набрав максимальну кількість балів на старті. Ну, давайте дивитися, хто із них зуміє спочатку повторити результат Герасимова. Дмитрієв гарно починає, одразу ж впевнено фіксує перший підйом. Марчуку не так просто це зробити. Дмитрієв уже 2 рази. Кошубський не просто зі складнощами, але перший раз таки підіймає. Дмитрієв йде на третій раз. Фіксує. І залишається вже менше, ніж півхвилини для того, щоб повторити результат Герасимова. І Дмитрієв таки фіксує четвертий раз. Ну, а тепер потрібно ще один зробити, щоб виграти другу вправу поспіль. Марчук поки що без успіху. У Кошубського є один підйом. 10 секунд залишається. З першого разу не вдається штовхати Дмитрієву. Намагається другий раз. І подивіться, він жме. І головна фіксація. Зловив фіксацію? Так, зловив фіксацію. І 5 разів це означає перемога у другій вправі поспіль. На жаль, жодного разу у Марчука. Один є у Кошубського. Цікава, запекла боротьба у лог-ліфті. Швидко розпочав Дмитрієв.
Два перших рази зробив достатньо оперативно, третій зробив на завершення 30-секундного періоду, і потім наступних півхвилини йому вистачило, щоб ще двічі зафіксувати колоди. Ось цей заключний раз непростий, але переможний у вправі. Марчуку, на жаль, не вдалося зафіксувати колоду, хоча було кілька спроб, які просто потрібно було довершити. Але просто сказати, а не довершити, тому, на жаль, не вдалося це атлету із Бергово. І от Андрій Кошубський, для нього найважливіше, що один раз він зробив, а це означає набрані бали. Тому що коли нуль підйомів, ти набираєш нуль очок або зовсім їх не набираєш. А у Кошубського з цим усе добре, він свої бали набрав. Ну і Дмитрієв збільшує перевагу над опонентами. Дві виграні вправи поспіль. Це не просто початок, це дуже гарний початок чемпіонату України від срібного призера минулого року. Після цього можна і поаплодувати собі. Андрій Дмитрієв уже на 5,5 бали випереджає хлопців, які на 2-3 позиціях. Це Кошубський та Оганісян. Віталій Герасимов трохи підтягнувся. 19 балів – це 4-та позиція і 1,5 бали від 2-3 місць. Те, що опустився Артур Марчук, тому що не зумів набрати балів. Та екваторіальною, тобто вправою, яка розділяє змагання на дві половини, сьогодні є фермерська прогулянка. Це перенесення залізних валіз на відстань 40 метрів. І для вагової категорії 110 кілограмів є дві ваги – 110 та 130 кілограмів. Віктор Іллєнко, усмішка, заряд позитивного настрою, безумовно, незважаючи на те, що не просто віковому атлету змагатися, треба зберігати позитивне налаштування. Артур Марчук. Це навіть я легко сказав, що трохи опустився, реально впав у глиб турнірної таблиці після попередньої дисципліни. Володимир Васін замикає трійку. Так от, Артур Марчук справді, не набравши балів, упав вниз, хоча був третій. Ну, подивимося, як у нього з прогулянкою фермера сьогодні. Хлопці йдуть із валізами по 110 кілограмів по першій і другій доріжці. А ось центральна доріжка – це Артур Марчук. І у нього, на відміну від двох опонентів, 130 кілограмів і дуже гарна хода. 18,71 секунди – рекорд України Андрія Бурштина, встановлений ще 6 років тому. І, здавалося, конкурентний показник у Марчука, але він зупинився перед фінішною смугою. Вперше по дистанції, подивіться, знову невдача. Надто багато втрачає Артур на цих заключних сантиметрах. І при цьому всьому, бачите, і Іллєнко його випереджає, щоправда, із меншою вагою. Лише 39,34 секунди у Марчука, а здавалося, може бути буквально 21-22 секунди. Ну, просто якщо би хват витримав усі 40 метрів, а не 39,80 сантиметрів, то тоді б був вищий результат. І Володимир Васін продовжує боротьбу, але час вийшов 22 метри 48 сантиметрів пройдено дистанції. Артур Марчук. Дуже гарна швидкість зі старту. І справді була нагода порівняти його результат із національним рекордом Андрія Бурштина. Однак на заключних метрах почав здавати, втрачати швидкість, тому що уже хват перестав тримати. І буквально за якісь 50 сантиметрів до фінішу випустив валізи і потім знову їх підняв, але вже складно було. Ледь-ледь переставив ті валізи на фініші. Ось подивіться, бачите, опускає обидві валізи, ну і потім з великими складнощами таки Марчук фінішував. Володимир Вазін намагався пройти бодай на сантиметр більше, але що зумів, те зумів. Віктор Прокопенко з Житомира. Наші хлопці зберігають гарний настрій, гарне почуття гумору. Ось Чобоштовх також підбадьорює себе і Олексій Бодар. Подивимося на цю трійку. Усі несуть по 130 кілограмів. Штовх найшвидше зривається зі старту, але Бодар особливо його не відпускає. Більше того, тут на 20 метрах навіть випереджає. Майже синхронно обходять і на
цьому моменті начебто і вирвався вперед штовх, але зупинився. І Бодар, подивіться, на скільки метрів пройшов більше, він уже попереду. А ось тут починається розбалансування. І це не те, що розбалансування коліс, це розбалансування організму, яке дуже важко врівноважити після оцього процесу, але Бодар тримається залізно і таки фінішує. 41,50 секунди. Боєць Олексій Бодар, сумчанин, все ж таки видно, що хоч десь бракує техніки, але міць присутня, витривалість, це дуже важливо для стронгмену. Ну, а Чобо Штовх вирішив завершити. Вже зупинився він 33 метри 48 сантиметрів і до 20 метрів не дійшов Прокопенко. Яскравий старт у Чобо Штовха і Олексія Бодаря. Вони так ніздря в ніздрю йшли 20 метрів. Потім, обходячи фішку, начебто Штовх вирвався вперед, але зупинився. І Бодар вирвався вперед і дійшов до фінішу єдиний із цієї трійки. У Чобо другий результат і у Віктора Прокопенка третій. Ну а Бодар справді може претендувати із такою міцю на шістку сміливо, зважаючи на те, як він успішно бореться до кінця. І тому має підстави підняти руки догори і показати свої м'язи. Андрій Кошубський розділив 5-6 місця із Олексієм Бірюковим у логліфті. Власне, цей результат хлопцям дав можливість показати один зафіксований підйом ваги 130 кілограмів. І зараз вони один біля одного і стартують. І ось Едуард Оганісян по третій доріжці. Йому двічі вдалося підняти колоду. Ну а тепер прогулянка фермера, в якій Кошубський виступає гарно, але ми бачимо, що і Бірюков не відстає. І Оганісян намагається триматися. Ну а зараз на 20 метрах Бірюков поки що попереду. Оганісян трохи поступається. І фініш. Бірюков додає. Ось зараз фінішна смуга. І Бірюков таки виграє цю дуель. Кошубський одразу за ним. 21 секунда і 22,31 сота. У Оганісяна 26,6 сотих. Приємно, коли усі троє атлетів демонструють класну швидкість. Тоді вже змагання нагадує формулічні перегони. При тому, що у кожного у руці дуже серйозна вага 130 кілограмів. Класні результати показали хлопці. 21 секунда Бірюкова дозволяє йому поки що очолювати залік. Але попереду у нас є ще серйозні конкуренти, які спробують, звичайно, показати ще більш наближений до рекорду Бурштина результат. Ось Віталій Бондаренко, у якого було два підйоми колоди 130 кілограмів, що дає йому нагоду стартувати у заключній трійці. Тут же Віталій Герасимов, який друге місце посів. І ось Андрій Дмитрієв із Сум. Дві поспіль виграні вправи. Очікуємо дуже і дуже цікавого забігу. Саме забігу, а не прогулянки. Як, власне, називається ця вправа. Однак фермери прогулюються, біжучи по дистанції. Так і є. Подивіться, як класно Герасимов проходить фішку. Дмитрієв трохи поступається. В обох гарна швидкість. Зупиняється Дмитрієв. Втрата часу. І ось Герасимов. 19,65 секунди. Все ж таки на секунду повільніше від національного рекорду, але найкращий результат з усіх. 27,06 у Дмитрієва. Він програє не лише Герасимову. У сумчанина лише п'ятий результат. Це вже мінус 4 очки, що дозволяє Герасимову реально скоротити відставання від першого місця. Гонитва у процесі. Віталій Бондаренко поки що не дійшов до позначки 20 метрів, але він використовує той час, який є у нього, максимально. Ну, зараз уже вириваються валізи. Класна дуель Герасимова і Дмитрієва, і тут Віталій продемонстрував супершвидкість на фоні свого основного конкурента, який виграв дві перші вправи, і Герасимов розумів, або зараз, або вже ніколи, йому потрібно відігруватися,
І знаючи, що прогулянка фермера – один із тих видів програми, в якій Герасимов почуває себе дуже впевнено, Віталій продемонстрував бажану швидкість і взяв максимальну кількість очок. Ну і поступився Дмитрію не лише Герасимову, а й іншим хлопцям. Віталій Бондаренко, знову ж таки, комплімент за відчайдушність, боротьбу до останнього. Андрій Дмитрієв залишається на чолі турнірної таблиці. Однак подивіться, лише 3 бали йому програє Віталій Герасимов, який підіймається на 2-гу позицію. Кошубський 3-й, 31,5, що лише на 0,5 балу менше, ніж у Герасимова. І Оганісян з Бірюковим неподалік, так що інтрига закручена. І 4-ю вправою сьогоднішнього чемпіонату України є дамбл. Це підняття важелезної гантелі однією рукою над головою на максимальну кількість разів. І для вагової категорії 110 кілограмів є 2 ваги – 65 та 90 кілограмів. Розпочинаємо із хлопців, які замовили собі гантелі 65 кілограмів. Це Віктор Ілленко із Бучі. Разом із ним традиційно Віктор Прокопенко і Володимир Васін. Оцих хлопців свої завдання. Безумовно, що з одного боку це участь, але не лише участь, адже якщо ти здобуваєш свою висоту у стронгмені, це однозначно досягнення, тому що це екстремальний спорт. І навіть ось ця вага, яка видається на фоні стандартною, меншою, просто собі уявіть, 65 кілограмів на одну руку, що треба підняти. Це дуже серйозно, це вимагає техніки, це вимагає специфічного тренування. І з цієї трійки краще освоїв цю техніку Віктор Ілленко. Він уже 2 рази зафіксував вагу. Воюють із гантелями Прокопенко і Васін. Так, тут все ж таки трішечки забракло, щоб випрямити руку Ілленкові. Заключні секунди. І, на жаль, уже ліміт часу. Васін ще спробував і майже підняв уже. Після того, як закінчився ліміт часу, для себе теж важливо. Безумовно, хотілося, щоб це було у заліку. Ну, от бачите, ось тут трішечки не вистачило, щоб зафіксувати. І зрозуміли розчарування атлета. Він був дуже близьким до того, щоб все ж таки зафіксувати, взяти цей один раз із гантелю. І впевнений, що на тренуванні це вдавалося. Але це змагання, і тут важливо подолати ось це хвилювання, психологічну напругу, яка існує, безумовно. Хоча, як для кого, хтось від природи більш врівноважений і вміє контролювати емоції. Комусь вони лише заважають. Усе по-різному, індивідуально. Ну і ось Віктор Ілленко у цій трійці. Він однозначно найкращий, демонструє 2 підйоми. Це вже заключна спроба, де все ж таки не вистачило йому для фіксації. Чоботовх жваво виходить. Так, на доріжку. Олексій Бодар поруч біля нього. І Артур Марчук. Ось так уже випадає, що постійно 2 хлопці з Закарпаття разом у трійках виступають. Ну, це у нас сумчанин Бодар. Він якраз посередині із своєю такою життєрадісною панамкою, яка десь пасує до відпочинкового узбережжя теплого океану. Тим часом Марчук фіксує вагу. Ось, подивіться, і хлопець у панамі це робить дуже нормально. В усіх 3-х 65 кілограмів, і тут уже у нас нулі позникали. Швидше за інших піднімає Марчук, уже 3-й раз. Штовх також 3-й раз, і Бодар уже 3-й. Міг би бути, але буквально для фіксації забракло чогось. Ну, гарно, швидко працюють закарпатці. 5 разів у Марчука. Так, Бодар, буде фіксація чи ні? Є таки 3-й раз. Ось Штовх уже 5-й раз підіймає гантелю, зрівнявся із Марчуком. Заключні 10 секунд. Марчук зафіксував, є 6-й раз і Чобо так само. І час уже закінчується. Так, 3 рази в Олексія Бодара, по 6 у Чобо Штовха і Артура Марчука. Показує Бодар, що було 4, але було зауваження до нього, і
не було фіксації у одному із випадків. Ось нам якраз покажуть зараз Бодаря. Ну, от тут та спроба, яку він намагався все ж таки втілити у фіксацію. І тут фіксація, мабуть, таки була. Але один із разів все ж таки не зафіксували рефері, які уважно стежать за дотриманням усіх необхідних моментів фіксації снаряду. Артур Марчук достатньо швидко підіймав і в результаті 6 разів наколекціонував із гантелею, так само як і Чобо Штов. В цьому компоненті земляки поділили перше місце саме у цій трійці. Ну а тепер наступні гіганти стронгмену у ваговій категорії до 110. Олексій Бірюков, Андрій Дмитрієв, два сумчанина пліч-опліч виступають зараз у цій трійці. А розділить їх Віталій Бондаренко, якраз посеред двох хлопців із Сум буде він виступати, атлет із Кривого Рогу. І також відмінність, це та, що Андрій Дмитрів і Віталій Бондаренко замовили стандартну вагу 90 кілограмів, а у Бірюкова 65. Бірюков одразу фіксує 65 кілограмів. Дмитрієв зафіксував таки 90 кілограмів, так само і Бондаренко. І це вже ставить хлопців на вищі щаблі у порівнянні з стронгменами, які підняли по 65 кілограмів. Ось уже третій раз Бірюков фіксує. Ну, йому треба орієнтуватися на Чобо Штовха і Артура Марчука, які по 6 підняли. Тому що ось ці богатирі, які піднімають по 90 кілограмів, для нього в даній дисципліні недосяжні. Два рази уже у Дмитрієва. Тим часом Бірюков іде на шостий раз. Що Бондаренко? Упіймає фіксацію? Це залишилося поза кадром, але не зумів таки зафіксувати Віталій. Тим часом шостий раз підняв гантелю Бірюков. Дмитрієв зумів третій раз зафіксувати гантелю. У Бірюкова вже 7. Ну і в принципі сенсу продовжувати немає, але чомусь Бірюков робить і 8-й раз. Це так, для себе. Тому що і 7-й раз уже найкращий серед тих, хто підняв 65. Ну а Дмитрієв поки що лідер до того часу, як Герасимов не з'явився на майданчику. Дивимося у повторі. Три рази підняв Дмитрієв, а Герасимов – це чинний рекордсмен у вправі дамбл у цій ваговій категорії. Найкраща його спроба на змаганнях – 9 разів. У Дмитрієва у порівнянні з цим лише 3. Цього, звичайно, мало для того, щоб впевнено себе почувати перед виступом Герасимова. Віталій Бондаренко підняв один раз, але це для нього дуже важливо, тому що чимало балів він таки набере. Адже аж 7 атлетів підіймали вагу 65 кілограмів, а він підняв 90, і це вже вище за тих 7. А із згаданої 7 найкращий результат показав Олексій Бірюков. Одразу 8 підйомів у нього. Він на чолі другого ешелону, також набирає свої залікові бали. Не наважився замовити 90 кілограмів, вочевидь побоюючись того, що там може обнулитися. Андрій Дмитрієв, поки що у нього найкращий результат із тих, хто виступив. 3 підйоми ваги 90 кілограмів. Але чекаємо продовження. І ось Едуард Оганесян із Золочева, Харківської області. Так, є таке місто, не лише у Львівській області, аби ви знали, якщо, можливо, не були у курсі. Андрій Кошубський, киянин, який зараз на третій позиції у загальному заліку. І ось Віталій Герасимов, який масивно дихає у потилицю Андрію Дмитрієву, поки що на 3 очки від нього відстаючи, але було значно більше. І от рекордсмен України у цій дисципліні Герасимов швидко підіймає перший раз. 9 разів він зафіксував 2 роки тому, коли встановив рекорд, поновивши своє ж досягнення. До речі, дамбл на максимум. Цей рекорд належить Володимиру Рекші, іншому чемпіону світу у вазі до 110 кілограмів.
який відновлюється після ушкодження. Ну, сьогодні, судячи з усього, Герасимову достатньо буде і 4 рази, зважаючи на те, що поразу підняли 2 його опоненти Кошубський і Оганісян тут. Дмитрів мав 3 підйоми, уже це означає перемогу, 4-й раз. Не думаю, що Оганісян чи Кошубський зуміють дотягнутися до цього результату. У Оганісяна 2 підйоми, це поки що 3-й результат. Ну ось так підтверджує свою перевагу Герасимов, зробивши 5-й підйом. І що Кошубський зафіксував таки 2-й раз, вклався у ліві часу. Це для нього також дуже важливо, тому що він не дав можливості Оганісяну обійти себе. Так, Оганісян до останнього мав перевагу в один підйом над Кошубським. Тут хлопці ведуть боротьбу також за бронзову позицію. І в заключний момент киянин таки зумів зафіксувати 2-й підйом гантеля. Це означає, розділив бали. При тому, що у загальному заліку він на 1 бал випереджав Оганісяна. І це означає, що зберіг цю свою перевагу. Ну і Віталій Герасимов, звичайно, не у такій формі, як 2 роки тому, коли він підняв 9 разів, але ці 5, які він врівноважено так спокійно підіймаючи, пам'ятаючи про те, що на заключну вправу ще треба буде енергію для того, щоб здійснити фінальний штурм, зробив 5 підйомів, забезпечив собі перемогу, до речі, за вправами, виграними на чемпіонаті України, зрівнявся із Дмитрієвим. У них 2-2, ну і попереду фінальний бій за перше місце, за золото чемпіонату України. Дивимося на загальний залік. Різниця у 2 бали між Дмитрієвим і Герасимовим. І це питання якраз заключної вправи. Андрій Кошубський на 3-й позиції продовжує вигравати 1 бал в Оганісяна. І це боротьба за бронзу, в яку буде важко вклинатися Олексію Бірюкову. Адже у нього на 3,5 бали менше. І заключною 5-ю вправою сьогоднішнього чемпіонату є класична вправа тайрфліп, тобто кантування покришки вагою 360 кілограмів. І атлети вагової категорії 110 кілограмів її кантують 6 разів. Віктор Іллєнко. Ось ця трійка. Заключний виступ на чемпіонаті. І з ним Віктор Прокопенко і Володимир Васін. Традиційно саме ці атлети відкривають змагання у дисциплінах вагової категорії до 110 кілограмів. Нічого. Важливий досвід, ще одне змагання, яке збагачує хлопців. Подивимося, хто із цієї трійки виявиться найсильнішим. Безумовно, їм важко боротися із претендентами на найвищі нагороди, але вони демонструють поки що, можливо, не дуже високий, але стабільний рівень. І для того, щоб був ривок, щоб було просування, безумовно, хлопці повинні працювати. Специфіка тренування саме зі снарядами. Володимир Васін першим завершує. 30,87 секунди його результат. Ось задоволений, так, на мажорній ноті закінчує змагання. Віктор Іллєнко завершує 2-м. І ще один Віктор Прокопенко, нарешті 3-й. 43,12 секунди. Отож, Васін найкращий результат. 30,87 секунди. Як-не-як, але будемо орієнтуватися. Одразу повертають асистенти шини на вихідну позицію. Ось Чоботовх. Тут є хлопці із Закарпаття. Ось Артур Марчук із Берегова. Ну і традиційно із ними у трійці Олексій Бодар. Уже от тут у нас так розподіл вийшов по лігах своєрідних. Майже ті самі трійки, ну десь приблизно хлопці демонструють результати рівні, і тому це такі дуелі або навіть труелі, бо троє їх, це звичайно жарт, трієчка. Займаємося трішечки словотвором. Ну що ж, цікаво, хто тут найшвидше? 3-й, зробив Бодар, зробив Марчук. І Штовх так само нормально. Дуже цікава боротьба. Ось треба зараз зробити заключний раз. Хто тут перший буде? Марчук чи Бодар? І таки Марчук виграє цю боротьбу. Так, це питання честі. Бодар 2-й і Штовх 3-й. Марчук очолює залік 28,72 секунди. І Бодар на кілька сотих випереджає Володимира Васіна, найкращого у попередній трійці, якому поступається Штовх.
Ну а зараз відкриваємо актуальну шістку. Віталій Бондаренко, Олексій Бірюков і Едуард Оганісян. Оганісян найближче до залікової трійки, до бронзової нагороди, якою Оганісян володів у 19-му році. Саме він бронзовий призер минулого чемпіонату України. Зараз він один бал програє Андрію Кошубському. І тут будемо порівнювати результати по секундах. Ну, Бірюков, нагадаю, пристойно програє 3,5 бали третьому місцю, але подивимося. Тут усе залежить і від виконання у даній трійці, і від того, як той же Кошубський виконає. Ну, Бірюков непогано, до речі, він швидше за Оганісяна. Бірюков поки що у лідерах у цій дисципліні. Оганісян намагається відігратися, але все ж таки програє пів оберта Бірюкову. Бірюков завершує 22,31. У Оганісяна 24,56. І Бондаренко 27,59. Ну, принаймні, Оганісян тут максимальну кількість балів не набрав. Бірюков у нього точно бал забрав. Ну, зараз подивимося. Заключна трійка, і тут усе залежить від результатів. В першу чергу, звичайно, нас цікавить боротьба за перше місце. Але ось Андрій Кошубський. Він поки що реальний претендент на бронзу. Віталій Герасимов 2 бали програє ось цьому чоловіку Андрію Дмитрієву. Йому мало його обіграти в очному протистоянні. Йому треба сподіватися, що Дмитрієв ще когось пропустить перед собою. Після Герасимова. Подивимося. 22,31 – це найкращий результат Віну Бірюкова, в іншого сумчанина. Але допомогти він не може своєму земляку. Герасимов поки що йде першим. Уже 4 обертання. Залишається ще 2. Фактично одне. Герасимов точно виграє цю дуель. 20,84 – це новий рекорд України. 22,97 пропускає Бірюкова вперед Дмитрієв. А це означає, програє він 2 бали у цій вправі Герасимову. Це означає однакову кількість у загальному заліку, але за рахунок того, що це третя вправа виграна Герасимовим проти 2 у Дмитрієва, саме він стає чемпіоном України після 5-річної перерви. Вітання іменитому атлету, дворазовому чемпіону світу, таки вирвав перемогу Герасимов. Він поки що цього не розуміє, тому що точно не знає підрахунку балів. Порівняти треба. І ось зараз, цей момент Герасимов розуміє, що він знову чемпіон України. Браво, молодець, іменитий, досвідчений атлет все ж таки вирвав. Дивимося, Дмитрієв і Герасимов, однакова кількість балів 58, але Герасимов за рахунок 3 виграних вправ стає таки чемпіоном. І Кошубський так само, хоч наздогнав його Оганісян, за рахунок вищих місць в окремих вправах здобуває бронзу вперше у своїй кар'єрі, з чим вітаємо Андрія. Дмитрієв другий поспіль віце-чемпіон, і це висока стабільність, тому Андрію не треба себе критикувати, він надалі йде до найвищих звершень.